Друзі, всім привіт. Хто мене дивиться, напишіть, будь ласка, як картинка, як стрім, як якість. Ну, як мене чути? Ще я не робив зранку стрімів. Так, трохи прохолодно сьогодні в Дніпрі. На ранок було плюс 6 градусів. Ну, це вже така справжня весняна погода. А то 3 дні тому була температура, щоб ви розуміли, 25,9 зафіксована максимально по місту Дніпро. Навіть пар зараз йде. Ну, по ситуації в Дніпрі. По ситуації в Дніпрі, зараз бачу, ви мене, ну, в мене вже дивиться 6 чоловік. Я розумію, зараз ранок, але я вирішив включити трансляцію з міста Дніпро, розповісти про те, як пройшла сьогодні ніч. Ну, а сьогодні знову Росія атакувала область та місто шахедами. Але, ну, якщо я пам'ятаю, 13 з 13 наше доблесне ПВО, всі ці безпілотники, можна так їх назвати, збили. Ну, але все одно, майже всю ніч була сирена, були повітряні тривоги, багато людей знову провели свої, скажімо так, той час, коли повинні були спати в бомбосховищах. Ну, я розумію, що не всі реагують, але багато я знаю людей, які... Вон тільки що якийсь був вибух, чи показалось, ну, наче сирени не було вже майже час. Так от, багато людей, які дійсно від кожної сирени біжать в бомбосховище. Ну, таке зараз наше життя. Напишіть, будь ласка, як картинка, як якість. Асфальт у нас, як ви бачите, роблять. Мабуть, багато грошей, на все вистачає. Ось такі у нас справи. Якщо щось цікавить вас, обов'язково запитуйте. Вчора, до речі, багато було росіян. Ну, 50 на 50. На стрім зайшли і адекватні, і неадекватні, але що було, то вчора було. Ну, як кому не тяжко, поставте, будь ласка, лайк. Зараз трохи з вами погуляю по місту. Знову багато балачок про те, що якийсь буде наступ. Знову розказують про Харків, знову розказують про Одесу. Ну, також щось дуже часто нам почали розповідати про Дніпро. Я не знаю, Дніпро трохи далеченько, скажімо так, від бойових дій. Ну, відносно далеко. Харків зовсім близько. До речі, Запоріжжя теж все ближче і ближче. Окупанти підходять. Назвемо їх так. Так, ну тут така картинка не дуже. Я вам покажу небо. Друзі, напишіть, будь ласка, щось сьогодні. Ну, я розумію, це ранок. Я і не розраховував, що буде велика аудиторія. Багато, може, хто вперше зайшов на мій канал. Мій канал раніше був, я можу вам розказати, про побутову техніку. Відповідав на різноманітні запитання. Розповідав про те, який взяти, там, наприклад, телевізор, холодильник, пральну машину. Ну, зараз, хоча я і не займаюся побутовою технікою, але все те, що знаю, якщо вам цікаво, якщо плануєте якусь покупку, можете запитати. Все розкажу.
Все нормально, все вчера. Я так и сказал, с утра проверили, и так далее, Друзі, у вас лайк, хоча б один, хто перший поставить. Да, про холодно сьогодні. Я не пам'ятаю, що я розповідав вам про що. Ну, про однак контрнаступ. І ще якісь були цікаві на вчора новини. Зараз я так, чесно кажучи, щось трохи і не пам'ятаю. Вся політика, ця війна вже трохи всіх закалібала. Вже дуже рідко заходять всі телеграм-канали. Дуже багато брехні. Друзі, всім привіт, хто тільки підключився до моєї трансляції. Сьогодні я, ну, вперше, скажімо так, я вирішив зробити стрім так рано. Ну, але мене дивиться зараз 27 чоловік. І на тому дякую. Це дуже хороший, скажімо так, показник на ранок. Думав, буде чоловік 5. Ну, ввечері, коли починаю стрім, десь до 100 доходить. Ну, і хто-небудь... Якщо ви дивитесь з телефона, якщо вам зручно, напишіть, будь ласка, як якість картинки. Щоб я розумів, може мене ніхто не бачить, я вам розповідаю щось. Ось така сьогодні була ніч. Дуже така неспокійна. Ну, то було зрозуміло. Росіяни накопичували свої ракети і... шахіди. І знову вдарили по місту. Але наше ПВО, як я казав, помог, мабуть, 13. Я так швидко зайшов зранку, подивився новини. 13 шахедів були збиті. І також, до речі, дуже така не дуже гарна новина. Вчора сказали, що в трьох, мабуть, вже спочатку я читав в трьох, а потім в шести областях вводяться аварійні відключення електропостачання. Також в ці графіки попала і Дніпропетровська область. Дніпропетровська, там Запорізька, Одеська, Харківська, мабуть, якісь два, кажеться, Хмельницький, ну якісь два регіону Західної України. Тому все ж таки, на жаль, ті влучання, які були в критичну інфраструктуру, вони спрацювали. Ну, але якщо казати в тому районі, де я живу, то у нас, на щастя, ще цих відключень нема. Але вже з'являються якісь графіки. Ну, і незрозуміло, чесно кажучи, якщо зараз літо, фу, літо, яке літо, ну, скажімо, весна, світовий день збільшився, але все одно ввечері дуже багато розмов про те, що нагрузка на електропостачання. Що ж тоді буде зимою? Що будемо робити взимку? Оце таке питання. Оце, мабуть, сама головна новина, яка була ще вчора. Сьогодні подивимося, як воно буде, якісь графіки будуть знову. Так, хтось щось написав, дякую вам. Не розумію, що він говорить. А що там не розуміти? Вчи український язик, по-русски сказав. Хоча поздоровалась би, написала, як качество картинки. Ну, а то, що ти не розумієш, ну, ти англійський не розумієш. Ти крім російського нічого не розумієш. Так, зараз перейдемо. Так, перейшли через дорогу.
Ну, зараз я в стрім включив з такого заводського району. Це місто ДК Ілліча. Ну, не ДК Ілліча, а дворець культури, точніше. ДК Ілліча буде далі. Зараз подивимося, якщо буде їхати трамвайчик, на трамвайчики з вами покатаємося. Друзі, будь ласка, поставте лайк. Я могу тебе сказать на русском, ты пишешь, ты не понимаешь. Ну, лайк тогда поставь. Если понимаешь, ставь лайк. Чтобы понимать, как трансляция, как картинка. Понятно, лайки — это такое дело. Да, прохолодно сегодня. 6 градусов было. Зараз трохи, мабуть, больше. Ну, небо уже такое чистое. Не то, що було там 3 дні назад, коли ця пыль Сахари, чи що воно там, піски якісь принесли, і жару. Тепер зростало, зрозуміло, звідки прийшла жара аномальна. Це принесло цей антициклон, чи циклон, як воно правильно називається. Ну, як ви бачите, все зеленіє. Ну, такого ще не було вчора. Вчора я вже казав, навіть вже абрикоси відцвіли. Чесно кажучи, це вперше. Ось така ситуація по Дніпру. Ну, гендері працюють в цьому районі завжди. Ось бачите. Ну, наливайка, да. Хлопець зайшов, зараз 100 грам замовить пальонки. Хоча я не знаю, навіщо купляти пальонку, якщо вам цікаво. Чув таке, не пив, давно не п'ю. В таких забігаловках на розлив 10 гривень 100 грам. Я не знаю, що то за водка. Ну, або 10 гривень 100 грам, або 50. Гривень. Ну, було таке. Може, зараз там пару гривень, може 15. Хоча навряд чи, тому що офіційно, ну, якщо не дорожала водка, то ціна її була, ну, я пам'ятаю, я ж кажу, давно не пив, ціну не бачив. Ціна була 89 гривень. Тому 50 за якийсь шмурдяк люди платять, а потім незрозуміло, що після цього коїться. Три чоловіки мене дивиться добре. На жаль, ніхто так і не написав, яка якість картинки. Може, знову набігли росіяни, як вони пишуть, вони не розуміють. Ну, але не головне розуміти. Головне розуміти, що ви зробили з нашою країною. І продовжуйте далі знущатися. Да, все зеленіє. Ну, я десь читав, якщо з'являються там якісь жучки, паучки вилазять, мурав'ї, то буде тепло справжнє. Ну, от зараз про це вспомнив, дивлюсь і щось, нічого такого не бачу. То, скоріш за все, температура знову опуститься. Ну, не набагато, дійсно. А може, і сніг піде, ви ж бачите, як змінюється все. І справи, друзі. І ще, до речі, така цікава інформація мені сподобалась. Я якось був в районі метро, ну, на вокзалі, і спрацювала тривога. Ну, зрозуміло, всі люди пішли в метро. А потім дивлюсь, вони не тільки пішли сховатись від повітряної тривоги, від ракетних цих обстрілів, можливих. А вони пішли безперешкодно на поїзд, так скажемо, ну, метро, ну, поїзд, мабуть, да. І потім я взнав, що коли повітряна тривога, метро для всіх без обмежень працює безкоштовно. Тобто люди заходять в метро, вони не купляють жетончик, а спускаються вниз.
Це є безпека. І ось так от, мабуть, по всій Україні, я не знаю, ну це в Дніпрі. Дуже так цікаво. І багато людей, я так зрозумів, чекали, поки спрацює ця сирена, щоб поїхати додому, скажімо так, безкоштовно. Ну, не скажімо, так воно і є. Що такі діла? Ну, я навіть думаю, ну спробую, чи працює ця така штука, чи ні. Ну, ви знаєте, так є. Пройшов, там, де оці турнікети, вони і працюють. А збоку, так і знаєте, як проход відкрили, і люди всі йшли на ескалатор і спускались нижче в метро. Друзі, напишіть все таки, три чоловіки зараз мене дивиться, три глядача. Мені цікаво, яка ж якість картинки. Ну, мабуть, зараз я дочекаюсь тоді трамваю. І разом з вами поїдемо далі. Ну, не знаю, наскільки зараз є смисл включати трансляцію, тому що ви бачите, людей зовсім мало. Але все-таки, якщо хтось дивиться, і на цьому дякую. Все ж таки, напишіть, яка якість трансляції. Був сплеск, я так зрозумів, активності. До речі, у нас в Дніпрі, мабуть, по регіонам також є. А може тільки в Дніпрі. Любий транспорт, незалежно там електротранспорт або маршрутка, можна зайти в інтернет, на сайт або встановити додаток і подивитись, через скільки буде наступний транспорт і на тій зупинці, який вам потрібно. Я не хочу дивитись, зараз заходити, тому що зараз не той час, ну не дуже удобно. В общем, росіянка, я так зрозумів, що росіянка, що росіяна. Зайшла, зайшов, нічого не зрозуміла і пішла далі. Краще б вони так нічого не розуміли і зовсім до України не йшли. Нема ще трамвайчика, йдемо далі. Йдемо, продовжуємо йти далі. Три людини зараз дивиться. Ну і дякую на тому. Теж приємно. Для цього часу. Вчора, мабуть, був побитий рекорд, до 100 чоловік дивилось. Зараз ось така, ви бачите, ось таке небо. Ось така погода. Так, зараз треба почекати, наверно, трамвай, не хочу йти більше. Та й глядачів не дуже багато, тому ніхто нічого не пише. Як ви написали, пішли куди-небудь ще. Так. Зараз щось придумаємо. Десь поблизу їде, я вже подивився. Десь поблизу їде трамвай. Тому почекаємо зараз трошки трамваю, і я з вами поїду в трамвайчик. Якщо вам буде цікаво. Давайте, ладно, підемо далі. Не хочу я чекати. Ще хвилин 10-15. Тому підемо далі, трохи з вами прогуляюсь.
щось цікаве розкажу. Ну, якщо буде бажання, то пишіть коментарі, задавайте питання. Так, мабуть, знову пропадав інтернет, тому багато людей відключилися від стріма. Пройшли без потерь. Друзі, запитуйте, якщо є якісь питання, бачу. Пропав інтернет, бо багато людей вийшло з трансляції. Ну, то таке діло, я розумію. Сьогодні дуже рано я включився, щоб вам показати, де я хожу. А сьогодні вирішив піти. Такий райончик. Телефон сьогодні зарядив нормально, тому я думаю, на цілий день стрімів для вас вистачить. Зараз, я знаю, то куди підемо. Підемо зараз через железнодорожний міст. Я дуже швидко йду, сподіваюсь, не дуже скаче картинка. Давайте я так, може, зроблю. Може, так буде краще. Може, так буде краще. Давайте так зроблю. Як вам цікаво буде. Так. Давайте так, давайте так. Давайте так, давайте так. Все, вже прогрівається температура. Не так вже прохолодно, як було зранку. Так, ну добре. Мабуть, вимкну я трансляцію. Тому що щось поганий інтернет.